Доброго дня! З вами маркет вимірювальних приладів Simvolt, і сьогодні ми хочемо поговорити про автоматичні аналізатори вологості. Якщо у вас виникла ситуація, коли на ринку України немає потрібного вам вологоміра, наприклад, у вас нетипова зернова культура, або ви хочете виміряти вологість сіна, цукру, солі тощо, ви можете скористатись автоматичним аналізатором вологості. На прикладі прилада українського виробника Метринко М105MA розглянемо докладніше, що це таке. Автоматичний аналізатор вологості являє собою електронні ваги та галогеновий нагрівач, за допомогою якого зразок обдувається гарячим повітрям. Ви вміщуєте зразок на тарілку, вмикаєте нагрів, і ваги постійно контролюють зміну маси зразка. По мірі того, як зі зразка вилітає волога, випаровується, маса стає все меншою і меншою. Коли зразок повністю висох, його маса перестає змінюватись. Коли маса перестала змінюватись, прилад це детектує, зупиняє нагрів та видає відсоток вологості, вимірений в цьому експерименті. Покажемо роботу автоматичного вологоміра на прикладі, скажімо, чорного чаю. Таруємо чашку, насипаємо наш зразок чаю. Його треба більш-менш рівномірно розповсюдити по чашці. Трохи менше 4 грамів. Створюємо програму нагрівання. Стандартний режим. Температура трохи вища за температуру кипіння води. 105 градусів. Режим зупинки автоматичний за сталою масою. І запускаємо нагрівання. Прилад одразу переходить в режим відсотків втраченої маси. Засвітилася лампа. От вже мінус 0,05%. Також в процесі можна контролювати поточну масу та відсотки від початкових 100. 99,8, 99,7. Прилад ще навіть не вийшов на потрібну нам температуру 105 градусів. А чай втрачає невелику кількість води, яка в ньому міститься. Мінус 2,8% маси. Швидкість втрати маси значно зменшилась. Температура повітря над чаєм всього лише 50 градусів Цельсія. Тобто прилад ще не вийшов на потрібні 120. 5% вологості. Прилад вийшов на задані 105 градусів Цельсія та буде підтримувати температуру повітря над чаєм 105. Процес зовсім сповільнився. 8,66, 8,69, 8,71. Все, схоже, що маса чаю перестала змінюватись. Зараз прилад впевниться в тому, що маса стабільна, і зупинить процес. Все. Вологість цього чорного чаю була 8,71%. Автоматичні вологоміри можна використовувати майже для будь-яких матеріалів, окрім горючих або матеріалів, що окиснюються при нагріванні. Навіть якщо у вас вже є, наприклад, вологомір зерна, ви можете використовувати автоматичний вологомір як еталонний, оскільки він вимірює вміст вологи дуже точно. Прилади фірми Метринко, зокрема, характеризуються дуже гнучкими налаштуваннями. Можна налаштовувати потужність нагріву, температуру, зупинку як автоматично за сталою масою, так і за таймером, якщо, наприклад, ви хочете реалізувати якийсь ГОСТ на вологість якогось матеріалу тощо. Ви завжди можете звернутися до наших спеціалістів за технічною консультацією та підказкою, який прилад обрати та в якому режимі сушити потрібний вам матеріал. Дякуємо вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал. Всі питання ви можете задати в коментарях до цього відео, телефоном або електронною поштою.